А починаємо цей випуск якраз із ситуації з командиром муніципальної варти. Ігорю Марі сьогодні обирають запобіжний захід у Солом'янському районному суді. Судитимуть через начебто корупцію під час закупівлі взуття для працівників комунального підприємства. Підтримати командира прийшли працівники муніципальної варти. Чи багато людей? Яка там ситуація? Чи мирно проходить акція, знає наша Наталка Білогурова, яка зараз працює на місці подій, і можемо в неї запитати, що там відбувається. Наталю, вітаємо тебе. Будь ласка, всі подробиці чекаємо від тебе. Закінчився суд, так зробила. Вітаю, Наталя, вітаю, Ілона. Насправді дуже багато прийшло людей, близько 200, можливо, і більше особового складу. І хочу сказати, що все це працівники, які сьогодні не на зміні. Тобто вони у свій вихідний день вирішили прийти, аби підтримати свого командира. Судове засідання мало розпочатись о 14:20, ще не розпочалося. Там далі встановили екран працівники муніципальної варти, аби бачити цю трансляцію. В зал засідань є. Їх не пускають через карантинні обмеження. Ми теж залишаємося на вулиці. Всі ці працівники тут, тому що вони не вірять в корупційну складову. Тому кажуть, що 90% особового складу – це бійці, які були на війні на Сході. Тому у них нульова толерантність до корупції і те, що їх командир якось в цьому задіяний, вони не вірять. Думаю, що це замовлена справа. Прошу пряму мову. Муніципальна охорона зазнає політично вмотивовано, на нашу думку, тиску з боку правоохоронних органів, які, на жаль, не охороняють права та свободи громадян, а просто виконують політичні замовлення. Декілька місяців тому у нас були обшуки на нашому навчально-тренувальній базі, де Служба безпеки України влаштувала просто адовий якийсь перформанс з штурмом, за хамером там і так далі. Знайшла там зброю якусь, яка сама туди принесла, власне, і нічим це не завершилося, окрім публікації прес-релізу на офіційній сторінці Служби безпеки України. Після того вже свіжі звинувачення в корупції під час проведення тендеру на закупівлю нашого службового взуття. І ось буквально щойно розпочалось судове засідання. Поки що не можу сказати все, що закидають командиру. Знаю лише те, що казали нам працівники, що тендер був проведений через Прозоро. Змін вартості цього самого взуття не було. Були зміни по поставкам, але це були минулого року, 2020-го, на початку пандемії. Тож тоді зміни зі строками поставки були у всіх. Тож вони вважають, буде розбиратися суд, але працівники дуже підтримують свого командира. Стосовно того, що це вже не перша така справа, не перші обшуки. Пам'ятаємо, кілька місяців тому були дуже гучні обшуки в літньому таборі, де тренується муніципальна варта. Тоді заявили, що знайшли її гранатомети, її боєприпаси. І насправді після тої заяви не було жодних більше заяв стосовно того, чим же завершилась справа. І працівники муніципальної варти кажуть, вони добивалися, хочуть дізнатись, на якому етапі та ж справа. Тому що голосно заявили, їх звинуватили, а більше нічого немає. Прошу пряму мову, що їм вдалося дізнатись. Ми не можемо навіть зрозуміти і отримати офіційно, який процесуальний статус у всієї цієї історії. Що це? Тобто це кримінальне провадження, це досудове слідство. Про що мова була? Тобто, єдине, що ми отримали, це просто, що якийсь співробітник СБУ написав доповідну там про те, що ми кожну середу отримуємо зброю з зони ООС. І в рамках чого проводилися ці слідчі дії, чи це були слідчі дії, чи що це було, нам досі не зрозуміло. Який запобіжний захід оберуть, що казатимуть прокурори, ми підемо дивитися разом з іншими працівниками пряму трансляцію. В зал суду ми не можемо потрапити і будемо вас теж тримати в курсі, студія.